Сучасний світ, який заполонили хвороби, додають нам іще одну – поліомеліт. В Україні є лише підтверджено 2 випадки захворювання – на Рівненщині та на Закарпатті. Поліо – це гостре інфекційне захворювання, яке викликає параліч. Інфекційне захворювання, її небезпека в тому, що він викликає параліч. Це, власне, те, чого ми боїмося найбільше. Це інфекція, яка дуже швидко поширюється через брудні руки, воду, їжу. Темпи і поширення надзвичайно швидкі. Єдиний спосіб уберегти себе – це щеплення, яке проводять ще з перших місяців народження. Їх забезпечує держава та є безкоштовними. І, на жаль, способу вилікуватись немає. І, на жаль, лікування специфічно від поліоміеліту немає зараз у світі. Єдиний спосіб уберегтися – це вакцинація. Ні, вилікуватися від поліоміеліту не можна. Параліч, який отримується внаслідок поліоміеліту, він не виліковний, не зворотній. Тобто це фактично інвалідизація на все життя. Найбільше під ураження попадають діти до 5 років. Хвороба передається через немиту їжу та забруднену воду, загалом через руки. Якщо ви відчуваєте слабкість в ногах та м'язах, що є симптомами поліоміеліту, негайно потрібно звертатися до сімейного лікаря. Симптоми хвороби виникають лише у дуже невеликого відсотка захворівших людей. Це можуть бути слабкість в ногах, болі в м'язах і, звичайно, параліч. Це найгірші симптоми. Десь у чверті людей, які заражаються інфекцією, це будуть неспецифічні такі грипоподібні симптоми, по типу головний біль, нежить, може бути болі в животі, діарея і так далі. І надзвичайно великий відсоток, 70% людей взагалі не будуть мати ніяких симптомів, але будуть поширювати інфекцію далі. Раптом, якщо батьки пропустили щеплення, є можливість зробити вакцину і зараз, звернувшись до сімейного лікаря та перевірити календар щеплень. Протипоказань, як таких, щоб здійснити щеплення, немає. Якщо ми говоримо про ІПВ, це інактивована поліомієлітна вакцина, це ці перші дози, які отримує дитина. І, власне, ці дози, які будуть стартувати в кампанії з імунізації з 1 лютого від поліомієліту, то там протипоказань практично немає, це лише анафілактична реакція на саму вакцину. Ну, але вже детальніше можна поговорити з сімейним лікарем, визначити якісь захворювання, проконсультуватися, він надасть всю необхідну інформацію. Застерігаємо ретельно мити руки та їжу, яку вживаєте, адже через недотримання елементарних дій може і постраждати кожен з нас.